Тим часом на останньому гранд-слемі сезону US Open несподіванки не припиняються навіть на стадії 1/8 фіналу. Жінок без чвертьфіналу залишилася Марія Шарапова. П'ятосіяну крикливу росіянку відправила додому Кароліну Лазняцьку з Данії. 11-та ракетка світу, вигравши перший сет 6-4, дозволила Шараповій реваншуватися 6-2. Однак вже у третій партії росіянка на радість місцевих трибун вже й сама програла з тим самим рахунком. У чоловічій сесії 1/8 не дорахується 4-го номера посіву Давида Ферера. В поєдинку проти Жиля Сімона з Франції іспанець промігся лише на реванш в другому сеті 6-3 після стартової невдачі з аналогічним рахунком. Однак надалі гру контролював виключно Сімон, що й дозволило 31-й ракетці світу оформити сенсаційну перемогу 6-1 та 6-3.